цього року новорічну ніч люди хочуть провести в колі своєї сім'ї, здебільшого, а тому запитують щось таке на зразок гірськолижного курорту. Кращі готелі в Карпатах пропонують цінову політику на тиждень на двох в районі 30 тисяч гривень. Це на базі сніданки вечері, можливо, десь будуть пропонуватись. Також ціну можемо побачити в Андорі. Тільки ми туди добираємося літаком з більшим комфортом. Еліна Чеканова каже, люди менше купують квитки на автобусні тури вихідного дня. Європа висунула свої вимоги, вони хочуть, щоб до них приїжджали виключно вакциновані люди, і особливо це правило почне діяти з січня місяця і до 1 березня, а люди вже повинні в'їжджати до них лише з двома вакцинами. Це відзначилось на бронюваннях, таких як автобусні тури, перед новорічні, різдвяні. Пішли запити на Європу не автобусним туром, а авіа. У попиті на новорічні та різдвяні дні путівки до теплих країн, каже Еліна Чеканова. Запит по напрямку Єгипет і є запит по напрямку екзотики – це Занзібар. Він приємно вразив нас цінами цього року. Наприклад, новорічні дати на двох чоловік виходить в районі від 49 тисяч. На тиждень спокійно можна поїхати відпочити. Щодо Єгипту, оператори знизили ціни. Наразі можна полетіти на 6 ночей зі Львова на чоловіка в районі від 9-10 тисяч. Еліна розповідає, цієї зими Занзібар популярніший серед туристів, ніж Домініканська Республіка, оскільки, порівняно з минулим роком, у Домінікані відпочинок подорожчав, а в Занзібарі вартість відпочинку знизили. Можна, каже Еліна Чеканова, придбати путівки до Занзібару, які не надто дорожчі, ніж відпочинок у готелях Єгипту. Якщо якісний п'ятизірковий готель в Єгипті на двох получається в районі від 35 тисяч і вище. Якщо ми говоримо про сегмент преміум, це може бути і 80 тисяч на двох, то ми можемо полетіти в Занзібар за тих самих 40-50 тисяч. Це хороший варіант готелю. Популярними стали ранні бронювання турів, каже Еліна Чеканова. Це пов'язано з тим, що тепер туроператори погоджуються повернути частину коштів, сплачених за путівки, якщо вартість туру перед виїздом знизиться. З тих країн, про які туристи наші часто запитують, є інформація про те, що Італія, на жаль, закрита до 31 січня 2022 року, але на альтернативу ми можемо запропонувати Іспанія, яка радо приймає туристів, Австрія послабила карантинні обмеження. Є в нас люди, які часто подорожують екзотичні напрямки і часто повертаються, власне, в своє улюблене місце – це Балі. Але, на жаль, Балі ще для туристичних цілей є закрите. Туристи частіше почали купувати в турагенції подарункові сертифікати, розповідає Еліна Чеканова. Їх замовляють ті, хто хоче обрати автобусний тур, але не впевнений, що через карантин країна не заборонить в'їзд. Людина, яка отримує цей сертифікат, вона до нас протягом з ним приходить, і ми можемо в той період, коли вона запланує свою подорож, підібрати ту країну, яка 100% буде відкрита. Ірина Терлюк, Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.